Пане Володимире, отже, бачили і чули оновлену інформацію від Генштабу про те, що в Кліщіївці росіяни зазнали великих втрат. Чи спостерігається у них там ротація? І якщо так, то як вона відбувається? Ми дуже вітаємо зусилля наших побратимів з 3-ї бригади і інших підрозділів Збройних сил України, які, власне, на такому певному напрямку, в тому числі в районі Кліщівки, ведуть виснажливі бої, наступальні бої, бої з контратаки, звільняють колись втрачені позиції осінню, зимою, вибивають тих всіх негідників, які там пробували копатися, закріпитися, які пробували просуватися. Зараз для них ця територія стає пеклом на землі, коли їх вибивають, витісняють. І нашому підрозділу і бригаді Рубіж, батальйону Свободів, дуже відомий цей театр дій. Ми там в тому районі, скажімо так, осінню, зимою виконували задачі. І дійсно, що можу сказати, географія, місцевість дуже важлива для того, щоб, ну, має певний такий ключик за контроль південних околиць Бахмуту, території від Бахмута до Майорська. Вання ворога, це є певним таким необхідним елементом для того, щоб просуватися і далі звільняти територію. Більше того, там можна дозволити собі вийти на певні рубежі, на певні простори, і якщо нам вдасться витіснити ворога за канал, цей канал, який проходить аж до фактично Горлівки з Сіверського Донця, то це є величезний успіх. І Кліщівка – це такі південні околиці Бахмута, і є дуже важливим. Тому дуже сильно вітаємо зусилля наших побратимів, героїчні зусилля і щоденні, з якими борються наші побратими зі Збройних сил України, зокрема із 3-ї бригади, штурмової бригади. Пане Володимире, у вас, судячи з прогнозу погоди, вже припинилися дощі, підсушується земля. Наскільки взагалі погода була фактором останні кілька тижнів на вашому напрямку? Погода завжди є фактором для просування, тому що дороги розбиті, логістика – це є одна з найбільших проблем, адже ворог постійно намагається вдосконалювати ті рубежі, де зараз знаходиться наша бригада, 4-та бригада швидкого реагування «Рубіж», батальйон «Свобода», як частина цієї бригади, знаходиться трошечки північніше, на там певну кількість кілометрів, але будь-якій ділянці Східного Донецького фронту це є найбільша проблема – це логістика. І всі дороги ворогом прострілюються, під'їзди, там, починаючи від 5-6-7 кілометрів до нуля, ворог їх моніторить з квадрокоптерів, орланів, інших безпілотників. Не хочу зосереджувати увагу, але це є певна проблема. Тому доводиться використовувати шляхи вздовж посадок, маскування, доводиться використовувати шляхи, які ніколи не були цими шляхами. І, на жаль, з цим справляється тільки, ну, спеціалізована техніка. І з кожним днем, коли висихають дороги, висихають поля, висихає земля, все легше і легше стає вирішувати проблему з логістикою. А логістика – це підвезення, це успіх, це темп, це вогнева потужність, це вогнева міць, яка щодня сипеться на ворога, щодня знищує. І от, зокрема, тільки, ну, от завчора ми можемо констатувати, що ворог тільки на одному маленькому напрямку, завдяки і мужності наших бійців, і зусиллям артилерії 4-ї бригади Національної гвардії, тільки там десятками поклали орків. І коли ми бачимо, там, як міна падає, і орки, які там пробували наступати, пробували, до речі, така маленька деталь, навіть там на північніше певним чином Бахмута ворог теж пробує, не полишає спроб і активної оборони, і там, де сили оборони тимчасово не наступають, не пробують просуватися, ворог намагається пробувати в іншу сторону так само тиснути, для того, щоб відволікти, можливо, певні сили, можливо, пробувати переходити в наступ, пробувати наступати як із бронетехнікою, так і без бронетехніки, великими з'єднаннями піхоти, новомобілізованої піхоти. Чесно кажучи, складно трактувати, хто це є, але
бійці відпрацьовують, артилерія відпрацьовує. І повторюсь, коли одна міна падає і вбиває 3-4 орків, які роблять певне сальто, це показує про те, що злагодженість роботи всіх підрозділів показує, що для нас найцінніше – це життя кожного українського солдата, а ворог не жалкує, він навпаки жене і жене пробує. Ну, ці м'ясні штурми, те, що ми тут… Вам побільше таких відео, де ворог робить сальто через наші влучання по їхніх позиціях. Також вам велика подяка, витримки вам і вашим побратимам. Дуже вам дякуємо. Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України, про ситуацію на Бахмутському напрямку.